дуже свідомо вступала на магістратуру, і для мене було важливо, щоб університет, університет був крутим. От, тому я не подавала навіть документи будь-куди, тільки в УКУ. Після того, як я попрацювала 3 роки, я зрозуміла, що мені потрібно далі навчатися, бо мені не вистачає скілів, хард-скілів. Але навчаючись тут, я також дуже багато, попри те, що, звісно, було досить інтенсивне навчання і досить таке круте, інтерактивне, я все-таки зрозуміла, що я стала більш стресостійкою, я стала більш впевненою в собі, те, чого мені не вистачало. І, можливо, те, на що я не звертала уваги, тому що тут трохи так, ніби тебе кидають водичку і кажуть, пливи. От я не вмію, а вони такі пливи. І тому це трохи виховує, загартовує, але найбільше, що мені сподобалося, це наша група. Ну, вибачте, всі. Але наша група дуже класна, тому що ми навчалися один від одного. В командах, якими ми працювали, інколи я десь щось не зрозуміла чи не почула. Але мені це сказали мої одногрупники, навчили, пояснили, кинули інструменти, навчили ними користуватися. Тому кожному окремо всіх, кого бомбили в особисті чати, я просто супер вдячна. Завдяки вам я закінчила цю магістратуру. Кожен раз, кожен, напевно, випуск. І запуск про цінності і місію УКУ говориться і говориться, вона незмінна, і це круто. І при тому, що УКУ як університет, він адаптується до нових викликів, тому що студенти різні, тренди різні. Приходять молоді люди, які мають свої нові свіжі ідеї, інколи вони мають якийсь виклик та, до якоїсь консервативності і так далі. Але УКУ підтримує і дуже адекватно на це реагує, але залишається в межах своїх цінностей. На магістратурі медіакомунікації багато практики. І практики з реальними кейсами, з реальними клієнтами, які можуть похвалити. І як в моєму випадку, можуть бути і незадоволені, у мене такий теж є кейс. Ну, тому, але це класно. Друге, це стосунки між викладачами і студентами, ці такі теплі родинні. Це справді класно, тому що я отримувала протягом навчання в університеті дуже багато особистих повідомлень в підтримку, як і під час курсів, так і під час написання магістерської роботи від наших викладачів, коли в мене були виставки. Ну, тобто це настільки якесь таке було родинне коло, і з деякими викладачами мені насправді дуже сумно прощатися, і я не буду прощатися, я буду сюди приходити, просто щоб їх бачити і розмовляти. І третє, ну, знову ж таки, тут формується, сюди приходять свідомі люди, зазвичай. Свідомі студенти, які хочуть працювати, вони тебе мотивують, і мені здається, без моєї групи я б, напевно, і цю ленточку не мала. Вона настільки мотивуюча, що ти просто не можеш стояти, ти мусиш рухатись, бо всі біжать, і ти теж хочеш бігти.